Оздоровлення дітей влітку для батьків – аксіома, а у воєнний час ще й потреба номер один, аби відволікти від негативу та уникнути психологічних проблем. Як ти відпочивав? Я нігде не був. Люблю літом дуже відпочивати, бо літом можна і побігати, на море можна побігати, покупатися. Можна по аквапарку поїздити, можна пониряти в морі. А дитячий табір? А дитячому таборі я ще не був. Тому я вважаю, що літо – це моє найлюбима пора року. Виходячи зі своїх можливостей, кожна родина дбає про літнє дозвілля з користю для своєї малечі. Я вважаю, що оздоровлення дітей дуже важливо, особливо море, щоб дітки побігали, морська водичка. Але в цьому році ми не мали змоги поїхати, то вони будуть їхати до Болгарії. Взагалі я з Дніпра. Оздоровили ми старшого, поїхав у дитячий табір. Так. Ну, а менше вдома, оце тут зараз. Гуляємо, ходимо на річку ходимо купатися. Вдома тут в гори ходимо також, на пікніки. Ось зараз це дуже важливо. У мене менша зовсім з алергією, так що в цьому році це їй дуже допомогло. Свіже повітря, що ми тут гуляли, скільки в походи ходили. Попри воєнний стан у країні, важливість повноцінного відпочинку і оздоровлення дітей розуміє і керівництво краю. Навіть в цей рік наша обласна військова адміністрація за попереднім рішенням міжвідомчого обласного штабу з оздоровлення, який працює при обласній адміністрації, розпорядженням голови, начальника обласної військової адміністрації Віктора Микити, було прийнято рішення дозволити оздоровлення дітей в Закарпатській області. Аби допомогти організації дозвілля сім'ям, які не в змозі через ситуацію подбати самотужки про дітей, у краї взяли процес під контроль місцева влада та органи соціального захисту населення. Спільно опікуються цим питанням. У початку навчального року буде оздоровлено майже 300 діток за рахунок коштів обласного бюджету. Крім того, більше 400 дітей допомагають оздоровити, скажімо так, це не зовсім оздоровлення, це дозвілля дітей, допомагають провести таке дозвілля, воно дуже змістовне, цікаве, з різними заходами дитячими. Допомагають це здійснити міжнародні організації, в тому числі підрозділи ООН, а також релігійні потужні структури. Це релігійна організація АДРА, це екуменічна угорська служба, які також долучилися до проведення такого змістовного дитячого дозвілля. Варто уваги оголошення для батьків, які ще хочуть встигнути оздоровити дітей. І якщо батьки є такі, які ще хочуть, щоб їх дитина отримала послуги з відпочинку на території Закарпатської області у оздоровчих закладах, їм потрібно звернутися з відповідною заявою до управлінь соціального захисту районних військових адміністрацій і міськвиконкомів. Ми про це повідомляли кожну громаду, щоб громада провела відповідну роз'яснювальну роботу. Тобто, хто має таке бажання – звернутися з заявою, обов'язково дитина нас поїде. Крім того, в нас на території Закарпаття переміщений в один із закладів оздоровчих київський «Артек». «Артек» – це дитячий державний заклад, який перемістив свої потужності вже вдруге, цього разу на Закарпаття. На базі одного із оздоровчих закладів краю незабаром стартує перша зміна. І закарпатські діти та вимушено переселені зможуть тут оздоровитися ще цьогоріч.